про любов, а то що, сьогодні страждання і страждання. Треба і про любов, так? Це пісня з хорошим кінцем. Так, дівчина молода, закохана, чекає свого хлопця-парубка, який на війні. Вона чекає його додому. Так, вона рахує хвилини. Я знаю, що це відгукнеться у багатьох зараз в серцях. Хтось чекає сина, хтось чекає брата, хтось чекає свого коханого і чоловіка. Так, і вона нарешті чекає, і вона бачить і чує, що в її двері постучали. Так, в кінці ось такий невеличкий стук, так, і вона знає, що її коханий стоїть на порозі. Так, і хочу для вас тоді заспівати цю пісню.